Під час робочого візиту на Закарпатті лідер партії «Основа» Сергій Тарута побував на ознайомчій екскурсії на товаристві «Фішер Україна». Офіційний представник відомого бренда австрійського лижного спорядження «Фішер» в Україні. Це сьогодні найбільше виробництво в світі. І це зроблено тут, на землі Закарпаття, в Україні. Це показує можливості нашої і інженерної думки, і можливості наших фахівців, людей, які сьогодні роблять більше мільйона пар лиж. Фабрика «Фішер» є однією з найбільших у Європі по виробництву спортивного спорядження. Під час екскурсії побачили увесь процес створення необхідного спорядження для зимових видів спорту. Під час екскурсії представники партії «Основа» мали змогу поспілкуватися із робітниками фабрики, які працюють над створенням лиж, хокейних ключок та іншого спортивного спорядження. 15 років. 15 років. А зараз вже на вашій продукції весь світ їздить. Сергій Тарута наголосив на професіоналізмі людей, які займаються виробництвом, та на тому, як вміло використовують можливості та ресурси Закарпаття для виготовлення готової продукції, яка продається по всьому світу. Це якраз найкращий приклад, коли ми заїжджали сюди і бачили деревину, як її треба використовувати вже не в якості сировини, а в якості готового продукту з високою добавленою вартістю. Це показує можливості України і це показує, що треба не сировину продавати, а готову якісну продукцію. І дуже приємно, що якість українського виробництва лиш на сьогоднішній день є одною з найкращих в світі. Лідер партії «Основа» вважає, що основними чинниками успіху компанії є мета, стратегія, команда та репутація. Створює завжди людина. Людина, яка повірила, що це може бути, яка створила навколо себе команду, яка довела інвесторам, що давайте інвестуйте, тут є поблизу деревина, і ми покажемо, що ці інвестиції будуть корисні. І тому інвестори повірили, і за короткий час це стало найсучаснішим виробництвом. Сергій Тарута побажав компанії розвитку та процвітання та популяризації лижного спорту в Україні. Мені хотілося побажати, що все ж таки в Україні з'явилася культура лиж, культура того, що це дуже гарний і відпочинок, і тренування організму. І тому, щоб попит був не тільки в Європі, але попит був і в нашій Україні. І я дуже вдячний керівництву підприємства, вдячний власникам підприємства, які зробили найсучасніше виробництво і далі мають плани по розвитку.